Вітаю, слава Україні! На огляді ножі від фірми Шузіс. Модель називається Ксун 122. Випускається в двох варіантах рукоятей. Це, ну, по G10. G10 чорний, G10 фіолетовий, пурпур. Тут, в частності, у нас все чорне, тобто больстер і леза. Ще випускається у світлому лезі, і, ну, і, звісно, больстер теж світлий. Це вся різниця між ними. Так, вони повністю ідентичні. Отакий монстр від Шузіс. Такий мощний, величезний ніж. У мене рука велика, для мене він все одно великоватий. Ну, по порядку. Рукоять G10 з стальним больстером. Бекспейсер з G10 на всю довжину рукояті. Протилежна сторона повністю ідентична, плюс кліпса глибока, стальна цього ж кольору темного. До речі, невелика 3D-обробка є овальчика. Клин строго по центру, в усьому керамічні підшипники. Відкривається двома способами. Це фронт-фліпер за цей плавник. Ну, трошечки, скажімо так, він великий, його важко ухватити, ну, але можна. І, крім того, тут у нас є дул такий на лезі, він теж відкривається, за нього теж можна відкрити. Так, лайнер-лок замок, лайнер заходить, ну, майже повністю, ну, запасу ще біля половини є. Облегшення є, але вони багато не спасають. Вага ножа 340 грам. Баланс зміщений в сторону рукояті, ось такий, хваті для дуже великої руки або для любителів великих ножів. Тут насічки є, любий хват, ну, нормальний, я б так сказав. На лезі у нас сендвік 14C28N, покриття тут чорне. По обуху у нас 3,5, зведення в районі 0,35-0,4. Товщина рукояті 18,7 мм. Габаріти. Загальна довжина 241 мм. І довжина леза майже 105, 103 мм. От такий монстр від Шузіс. Якість ідеальна, рекомендую, ну, для любителів великих і дуже великих ножів розкладних.